Перш за все, це є діти. Така категорія населення, як люди, які хворіють на хронічний гастрит, панкреатит, виразкову хворобу шлунка та двонадцятипалої кишки, може визивати загострення цих саме основних захворювань. Хворі всі, що мають діагноз анемії, також їм не бажано дотримуватись посту, вагітним жінкам та жінкам, які годують дітей своєю груддю. Постити – це не значить заборонити всі продукти. Вони, їхнє харчування має бути все-таки залишатися раціональним. Якщо ж ми відмовляємося від тваринних продуктів, білки, які є в тваринних продуктах, мають бути замінені на рослинні білки, які утримуються у фасолі, в горосі, в горіхах. Залізо ми маємо поповняти яблуками, гречаною крупою, вівсяною крупою. Кальцій утримується в таких продуктах, як кунжутне насіння, морська капуста, ті самі соя.